Управління житлово-комунального господарства міської ради продовжує благоустрій контейнерних майданчиків у нашому місті. На звернення жмеринчан місця для збору сміття обгороджуються, а під'їздні шляхи асфальтуються. У Жмеринці вже у більше 10 мікрорайонах облаштовано подібні місця. Таке ж з'явилося сьогодні і в мікрорайоні «Сектор». У нас була проблема на мікрорайоні «Сектор». Це наш майданчик для мусора, тому що там були встановлені плити, які стояли вже около 30 років, вони нависали, вони були старі, а рядом дитяча площадка, тобі ж була опасність для діток, які граються. Обратились жителі ко мені, я в свою чергу обратився к нашому меру Кушніру Анатолію Петровичу, щоб допомогли, виділили гроші і обустроили нам нову площадку, яка являлась би безпечною і екологічно правильною, щоб цей мусор не розлітався по всій округі. И чтобы дети безопасно рядом играли. Анатолий Петрович откликнулся, выделены деньги, и вот площадка, вы можете увидеть, уже заканчивается. Кроме того, мы обращались, чтобы также тут детские площадки ранее установлены, чтобы их привели в порядок, покрасили. Тоже Анатолий Петрович откликнулся. И его управление ЖКХ нашего исполкома выполнило полностью ремонт, покраску. И теперь мы имеем прекрасное место как для отдыха детей, так и для утилизации рядом того всего мусора. Что... Поэтому благоустройство нашего микрорайона благодаря мэрии продолжается. За что мы благодарны нашему мэру, это благодарность всех жителей микрорайона. Пофарбовані лавочки і дитячі гойдалки, відремонтовані спортивні майданчики. Усі роботи виконуються управлінням житлово-комунального господарства та комунальним підприємством «Жмеринка Комунсервіс». Усе для комфорту і затишку жмеринчан.